Дніпро Гогольфест вперше відбувся 2019 року. Цьогоріч прихильники мистецтва знову зможуть відчути атмосферу фестивалю 2, 3 та 4 жовтня. Організатори кажуть, Дніпро Гогольфест руйнує стереотипи про індустріальне місто. Немножко ламає і міняє представлення о своєму місті самих горожан. Він вздибливает, поднимает комьюнити, вот это наше художественное, артистическое, то есть комьюнити творцов, в которых оказывается, да, ну, оказывается, для меня это не оказывается, для людей оказывается здесь много, которые могут создавать продукт современного искусства, классического искусства. Пандемія змусила знайти варіанти подій, аби люди масово не скупчувалися на одному місці, а, наприклад, рухались. Це буде баржа, на якій буде відбуватися імерсивний перформанс за участі Дахі Брахі, і вона буде рухатись по Дніпру в сторону річкового вокзалу. Ми будемо робити таким чином, щоб люди рухалися по набережні. Фестиваль дозволить містянам відкрити для себе нові локації. Будинок колишньої земської управи, де тепер буде центр сучасної культури, стояв порожній близько 20 років. Зараз тут іще триває реставрація, та 150-річна будівля готова прийняти відвідувачів фестивалю. Театральну локацію тут відкриють актори зі Швейцарії. Прем'єрна вистава «Сенсмейкер», яка прийде до нас зі Швейцарії. Це переможець, кращий приз від критиків Единбурзького фестивалю, престижного Единбурзького фестивалю 2019 року. І це перша міжнародна вистава, яка приїжджає в Україну в часи карантину. Ще одне незвичайне місце фестивалю – річковий вокзал. Його на час Дніпро Гогольфесту перетворять на локацію для художників, а фасад – на світлову інсталяцію. Вона буде повністю покрита проекціями і LED-екранами з усіх сторін. Люди, які можуть потрапити не тільки всередині, але які будуть знаходитись ззовні, також зможуть спостерігати за цією величезною LED-інсталяцією. Фестивальна концепція цього року – трансформація. Художники вирішили показати її через природні мотиви. Коли я сиділа вдома на карантині і потім виходила на вулицю, я по-іншому сприймала все, що знаходиться навколо мене, моє оточення, і по-іншому дивилися на ті квіти, які розквітають, і тому подібне. Тому ви побачите вже на фестивалі, як природа проникне у цей простір. Організатори кажуть, на річковому вокзалі з часом може з'явитися центр сучасного мистецтва, а фестиваль розпочне надавати цьому місцю нові сенси. Дніпро Гогольфест буде тривати з 2 по 4 жовтня, а повну програму заходів можна дізнатися на сайті gogolfest.org. Владислав Яценко, Тарас Іванов, новини 9 каналу.